Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. Цей 9-поверховий будинок, що недавно з'явився у Запоріжжі, знає все населення міста. Будинок побуту. 8 його цехів здійснюють 107 видів послуг. Працюють тут, як то кажуть, майстри на всі руки. Вони можуть подати швидку допомогу будь-яким предметам, що служать нам у повсякденні, або зробити нову річ. З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія у 20-му сторіччі.